стали молодята перед вами, як ангели перед Господом Богом, і просять вашого благословення до шлюбу милого, до віку щасливого, на щастя, на долю, на многі літа. Беру тебе, Мар'янку, за жінку. Я, Мар'янка, беру тебе, Володимира, за мужа. І прирікаю тобі любов, вірність і чесність подружню. І що не залишу тебе аж до смерті. Так поможи мені, Боже. В Тройці Святій Єдиній і всі святі. Вінчається слуга Божий Володимир, слугою Божою Мар'янкою в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Вінчається слуга Божа Мар'янка, слуга Божого Володимира в ім'я Отця, Сина і Святого Духа.